Комунальна сфера і робота комунального господарства – це лице громади. Це перше, з чим стикаються і наші жителі, і гості нашого міста, і нашої громади. Тому надзвичайно важлива робота і потрібна. Ми сьогодні вітаємо всіх працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення з професійним святом. Надзвичайно важлива робота повсякденна і особливо в цей непростий час. Кожна людина, коли виходить із своїх домівок, зранку вона якраз і бачить роботу наших комунальників. Бачить чисті вулиці, бачить підстрижені кущі і дерева, бачить посаджені квіти, бачить якісне освітлення і так далі. Бажаємо в першу чергу здоров'я і, звичайно, мирного неба сьогодні усім. Ми цінуємо вашу роботу, ми бачимо її. І вона вкрай важлива, вкрай відповідальна і необхідна зараз. Скоро настане весна, вона вже прийшла календарна, поки ще холодно на вулиці, але зараз буде все тепліше і тепліше. Ми будемо виходити на наші вулиці, в наші сквери і парки. І люди ще раз і ще раз побачать роботу наших комунальників у вигляді засаджених клумб з квітами, у вигляді алей. Я переконаний, що ваша робота буде гідно оцінена і буде милувати око і долинян, і гостей нашого міста, і нашої громади. Сьогодні ми нагороджували працівників, відзначали кращих з кращих. Ну, це не означає, що тільки цих людей треба відзначити. Ми відзначаємо усіх, без винятку всіх, яких робота показова, яку видно, тих, які працюють в цехах, які працюють в теплицях, робота яких не завжди видна, але вона надзвичайно важлива і потрібна. Сьогодні ми відзначили цих людей і будемо відзначати і надалі. Щиро всіх вітаю із святом, всього-всього доброго вам. Ми цінуємо вашу роботу, ви найкращі.